Тетяна Семенкова, членкиня Національної ради Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Національна організація скаутів України», міжнародний секретар Миколаївського обласного осередку, викладачка німецької мови. Любить подорожувати, займається екотуризмом. Ростислав Клімєнтєв, скаут-лідер Миколаївського обласного осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Національна організація скаутів України». На базі Миколаївської школи 56 має власний скаутський патруль. Зазначає, що життя скаута – це справжнє щастя. Так, доброго ранку. Доброго. Вітаю наші ранкові студії. Ви у нас сьогодні, знаєте, на борту літака. Новий день, 12 квітня. І сьогодні також хотіла привітати вас із вашим днем. День скаута сьогодні. Але перш ніж починати нашу розмову про це, хотіла б спитати, що там на вулиці відбувається. Тому що так і не встигла перевірити, а миколаївці, глядачі хочуть знати, що там на вулиці. Сильно дощить чи вже припинилось? Трохи ще дощить, але вже ми слухали ваш прогноз погоди. Тому вже виясняється трошки. Хмарки ще є, але буде вже краще, вже буде сонечко, буде тепло. Так, тож можна не боятися, потроху збиратись на роботу, сьогодні все ж буде ясна погода. Отже, День скаута. Хто такі скаути? Тому що деякі, я думаю, знають це з американських фільмів, серіалів. Скаути – це ті, хто постійно бігають з печивом, продають і набирають собі значки. От розкажіть, хто такі скаути в Миколаєві? Ні, насправді це не так. Скаути – це люди, які роблять наш світ з вами кращий. Це молодь, тому що особливо велика кількість скаутів за віковими категоріями – це є молодь. Тобто це молодь, яка не марнує свого часу, тобто вона витрачає цей час з користю, таким чином робить світ краще, допомагає навколишньому середовищу, поєднується з природою і так далі. Тобто це людина, яка прагне змінити наш світ до корін. А як ви вирішили займатися таким молодіжним рухом, я б навіть сказала? От що, можливо, у вас було в житті, що ви вирішили час допомагати іншим робити наш світ краще? Скаутський рух, він використовує неформальну освіту, тобто це виховання, так, метод виховання через неформальну освіту. Тому ми вирішили, я будучи ще студенткою, я вирішила стати скаутом, тому що хотілося відкрити щось нове, хотілося розвиватись не тільки фізично, але й духовно, тому що скаутинг це розвиток фізичної, духовної частини, так, людини. Тому хотілося все-таки відкрити нові мандрівки, подорожувати, ходити в похід, тому що я дивилася, що я ще зі школи, так, мої однолітки ходили в походи, потім я долучалася, мені це сподобалось, і я потім вже, коли прийшла навчатися в університет, я зрозуміла, що це моє. Я люблю подорожувати, я люблю ходити в походи, мені подобається зелений туризм, тобто і просто туризм, так, і я почула, що в Миколаєві є такий рух, і вирішила вступити. У мене зовсім інша історія. Я за професією буду вчителем, тобто буду взаємодіяти з дітьми. І на базі нашого університету були курси, так? І саме мене зацікавили ці курси з точки зору того, що можна було проявити свої професійні здібності з дітьми, так? Тому можна сказати, що скаутський рух, він розвиває у людини ті здібності, до яких вона, тобто якими вона керується. Тобто якщо людина вміє малювати, і таких людей досить велика кількість, які вміють малювати, то буде об'єднуватися це коло з цими людьми, які малюють. Тобто не можна сказати, тому що велика кількість людей думає, що скаути – це турист. Ні, скаути – це не турист. Так, є такі хибні думки, дійсно, почитаєш, не знаєш, от завдяки вам дізнаємось, хто це. Скільки взагалі от скаутському руху років у нас в Миколаєві і чим скаути займаються? Взагалі скаутинг, він був започаткованим лейтенантом лордом Баден-Павелом ще в 1907 році на острові Браунсі. Потім уже через рік з'явилася книга, яку він написав, це була книга під назвою «Скаутинг для хлопчиків». Спочатку були тільки хлопчики, а потім вже почали вступати до цього руху дівчата. В Україні скаутинг був зареєстрований у 2007 році. Так, офіційно. Звичайно, що до цього часу були неофіційні так об'єднання скаутські, але зареєстрований він був у 2007 році. В Миколаївській області та в місті Миколаєві був зареєстрований у 2008 році. Так, трошки пізніше? Так, пізніше. Тому що спочатку ж була всеукраїнська так, організація, а потім вже і з'явився Миколаївський обласний осередок. Це почалося з започаткування скаутингу. Він почався після розпаду
Радянського Союзу, так, коли приїхали в Миколаїв, сім'я Семенкових. І Анатолій Володимирович Семенков, він зрозумів, що в молоді потрібно чимось займатися. Відпочинок, виховання неформальне, так, і вирішив організовувати такий от рух, який прийшов він до висновку, що це буде скаутський рух. Він зрозумів, що це направлення повинно бути скаутинг. Друзі, доброго ранку тим, хто із нами вже з 7-ї, тим, хто тільки-но приєднався. З вами програма «Новий день». Сьогодні ви на борту літака «Новий день», 12 квітня. І ми продовжимо нашу бесіду про скаутський рух в Миколаєві, як розвивається. І зараз будемо дізнаватися, які саме заходи відбуваються в місті, як скаути можуть приєднатися. Просто хто хоче і як зможе приєднатися до скаутського руху. Ми спілкуємося з Тетяною Семенковою, членкинею Національної ради Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Національна організація скаутів України», а також Ростиславом Клементєва, скаут-лідером. Доброго ранку вам ще раз, кажу. Тож, продовжуємо спілкуватись. Отже, про те, хто такі скаути, як започаткувалися цей рух в Миколаєві, знаємо вже. Які заходи у вас відбуваються? І як до вас можна долучитись, от якщо зараз надивляться глядачі і хочуть приєднатися також до цього руху, як можна? Розкажіть, будь ласка. Долучитися до нас можна досить легко. Якщо ви побачите людину в одягненій формі, такій як у нас, ви можете підійти до неї і запитати, як стати скаутом. Для тих людей, які вже більш сучасні і мають соціальні мережі, у нас також є соціальні акаунти, зокрема на Фейсбуці. Тобто, щоб легко знайти, ми навіть легко себе підписали «Скаути Миколаєва». Тобто «Скаути Миколаєва» знаходите, там є контактні особи, які допоможуть далі вам вже в цьому питанні. Або також більш сучасніше – це Інстаграм, просто на англійській мові «Nico.Скаути». І також знаходите наш аккаунт, і також пишете приватне повідомлення, вам в цьому допоможуть. Тож не боїмося, пишемо. Так. Або якщо бачите ось таку форму, обов'язково підходьте і питайте. А от взагалі, як на вас, ну, ви часто отходите в таких формах, як на вас реагують люди, миколаївці? Форму ми одягаємо, звичайно, ну, частенько, однак більш такими формами одягаємо на офіційні якісь такі заходи. Бували такі випадки, коли там в маршрутці їдемо, ведемо, і так на нас дивно дивляться люди. Тому що дійсно велика кількість людей не розуміє, що це за форма і хто ми такі. Мені здається, треба ще підписати так. Я скаут. Я так знали. У нас записано, це скаутів України, Миколаївський обласний осередок, так. Запитую, так, а хто ви, а розкажіть, а що це означає? Розказуємо, люди, звичайно, деякі знають, деякі чули, деякі навіть ніколи в житті не чули, хто такі скаути. Ну, я думаю, завдяки тому, що ви будете ходити і розказувати, це дуже круто. І завдяки тому, що приходите до нас до ефіру, люди будуть знати, як долучитись. І от, зокрема, ну, скаути, ви також захоплюєтесь туризмом. Так, от часто ходити в походи. Розкажіть, от зараз весна, трошки, можливо, вщухне дощі, буде вже трохи роз'ясниться. Як ви будете от відпочивати весною? Як, можливо, куди в походи ходити? От розкажіть про це, про ваш активний відпочинок. Насправді у нас досить такий інтенсивний календар нашого відпочинку, і насамперед так дійсно велика кількість туристичних таких походів у нас є. І ось ми плануємо з моїми дітьми зі школи номер 56 на базі якої створений мій власний патруль піти в похід в Актовський каньйон на 3 дні в травні місяці, так, тому що вже буде більш тепла погода. Зокрема, ми самі собі складаємо програму, з якою ми будемо проживати. Тобто, і що це дасть дітям? Насамперед, це дасть дітям те, що вони будуть розвивати свої особливі якості, так, насамперед, як приготувати їжу в таких умовах, тобто як вижити в таких умовах. А який вік так дітей? Вік дітей – це 7-8 клас. Слухайте, ну досить так, ну, я думаю, можливо, буде їм складно, але все одно, я думаю, якщо є вже скаутський патруль, вони вже звикли. У нас є багато дітей, яким 6 років, 7 років, їхні батьки вже також хочуть, щоб вони з нами пішли. Батьки також цікавляться і кажуть, можливо, вже якось на один день ми відправимо свою дитину в похід, розкажіть, що треба, яку підготовку так зробити, яке спорядження потрібно. Тому зараз, коли у нас дитина вступає в скаутинг, ми рекомендуємо батькам уже запасатися, купувати потрібні речі, спорядження, саме каремат, потім спальний мішок, от, і комусь також і радимо, щоб була палатка, тому що палатки може спати, наприклад, 3 так, людини, тому з патруля так вони розбиваються, щоб були хоча б одна палатка на 3. Але це лише на рівні міста Миколаєва, у нас велика кількість заходів є на рівні міст України і взагалі світу і так далі. Тобто можливостей для молоді і людей в скаутингу досить велика.
кількості. Слухайте, це дуже круто. Давайте так наостанок висновок, чому варто долучатись до скаутського руху, що це дасть підлітку, дитині, якщо вона до вас долучиться, будь ласка. Скаутський рух це круто. Тому що, коли ти скаут, ти розумієш, що в тебе багато можливостей, так? По-перше, відкриваються також горизонти не тільки на всеукраїнському рівні, а так і на міжнародному рівні. Ми часто подорожуємо, ми виїжджаємо за кордон і плануємо також цього літа в червні відвідати джамбарі в Німеччині. Це також буде зустріч скаутів з усього світу. Також приїдуть. Це класна практика, так? От, наприклад, в спілкуванні з іншими. Мова також. Це практика в спілкуванні, тобто подолання мовного бар'єру, психологічного так, мовного бар'єру. Також це отримання нових навичок. Тобто діти бачать, як працює система скаутингу в Німеччині і беруть щось новеньке, перевозять додому, обмінюються досвідом і таким чином розвиваються. І мені здається, що ось ці наші подорожі, вони дійсно розвивають дитину духовну. Тому що фізично, то зрозуміло, там ми всі бігаємо, ми всі активні, так, беремо участь у різних активностях, які можна тільки придумати в туризмі, так, але ще і ми розвиваємось розумово та духовно. Це дуже круто. Дякую вам, що завітали, розказали. Я думаю, ті, хто зараз нас слухали, і батьки особливо, тепер будуть знати, куди краще віддати свою дитину, щоб вона розвивалась повністю, я б сказала, і духовно, і фізично. Я нагадую, Тетяна Семенкова, членкиня Національної ради Всеукраїнської молодіжної громадської організації, Національна організація скаутів України та міжнародний секретар Миколаївського обласного осередку, була сьогодні у нас в гостях, то також Ростислав Клементів, скаут-лідер Миколаївського обласного осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації Національної організація скаутів України. Дякую, що завітали, розказали. Я вас ще раз вітаю зі святом і бажаю, щоб у вас далі було більше охочих долучитись до вас і просто гарного відпочинку далі і ось цих планів, щоб вони у вас всі здійснились дуже круто.